Селям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні, і в різних країнах світу, де живуть люди, які так чи інакше пов'язані з Україною, наші біженці, наші люди, які підтримують Україну. І не лише українці, АТР дивляться абсолютно різні люди, тому ми намагаємося запрошувати до себе в гості людей теж дуже різних, і які розуміються на різних галузях тощо. І сьогодні, після цього свята Побєдобєсія так званого, яке пройшло в столиці Російського Рейху, цілком логічно було б поговорити з людиною, яка не лише є громадським діячем і співзасновником громадського об'єднання «Справа громад», а й з людиною з історичною освітою, з зацікавленістю до історії, скажімо так, з журналістом Віталієм Гайдукевичем. Пане Віталію, привіт. Вітання всім. Дякую за запрошення, Айдар. Ну, дійсно цікаво. Всі чекали так на це 9 травня, і там такі, я таких людей, до речі, не розумію, які там паніку підіймали, в принципі, був звичайний день, коли рашисти в звичайному режимі захотіли нас повбивати, але в них нічого не вийшло. Одночасно вони проводили так званий парад Побєди, я не можу назвати це нашим словом перемога. І все це дивилися всі, і, звісно, і ти, Віталію, дивився. Яке твоє враження, з усіх точок зору, як ти це побачив, що там про що каже, і гості, і цей поодинокий танк, все загалом. Я хочу, щоб ти свою думку висловив, там питання вже виникнуть автоматично. Так, хотілося спостерігати, там дивився з точки зору там динаміки шабаша з попередніми роками. Угу. І знаєш, у мене слово, яким би я це все охарактеризував цього року, це їхній термін скудність. Ось причому в усьому воно було таке скуце. І те, що один танк в порівнянні з усім іншим, і взагалі там обмеженість техніки, особливо воно було помітно, наприклад, в таких речах, що там ми скасували авіацію з причини поганої погоди. І всі бачили, яка вчора була в Москві погода. Тобто сонечко світило, там ніяких буревіїв, нічого, але авіацію вони скасували. Тому воно було таке, як помираючий чахлик невмирущий показував світові, що він ще щось може. Але в чахлика це виходило ницо, і оточення у нього було приблизно таке ж. Вони розуміли, що чахлику недовго лишилося, але зі своїх причин вони до нього завітали, там потикать паличкою, там побачити, наскільки він там, одна з версій Путіна, як він там ходить, говорить і так далі. Це жалюгідне було видовище, як на мене, і знову ж таки саме в порівнянні з тим, що відбувалося раніше. А решта все без змін, рефлексії скреп, а 9 травня для Росії, я так розумію, це базова скрепа. Просто виглядало це там на загал ніяк. Мені, можливо, я там якісь моменти не зауважив, там можу там заакцентувати, але от я дивився і бачив агонію. Агонію. В тому, що нема що сказати, нема що показати, страшно визнати, а де поділися ті всі броньовані армади. Така от імітація життя. Мені здається. Дивно, може, питання, як до людини, яка історію цікавиться. Скажи, будь ласка, ти міг би припустити, яким був би цей парад, як би Путіну вдалося те, що він планував? По-перше, якби Путіну вдалося, то думаю, що цей парад був би в Києві. Це для імперії зла було б принциповим. Вони вже їхали сюди з парадними мундирами
і вони готувалися це робити саме тут. Були б мости Київ-Москва, була б ця вся броньована російська армада на Хрещатику. Це було б «Отсель грозить, ми будемо шведу», ну, «Отсель грозить, ми будемо НАТО», і так далі, і тому подібно. Я б не виключив, що якби Путіну все вдалося, то на цьому параді було б оголошено про відновлення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Розуміючи ось цю особисто для Путіна фішечку, його особисту трагедію, там світоглядну трагедію його життя, і як КДБшника невдахи, він би це реалізував. Він би зробив би це там в будь-якому випадку, бо для нього це була б все. Тепер я імператор, я відродив СРСР, і я устал, я ухожу. Цікаво, Віталій, що насправді в Радянському Союзі він був на нижчому рівні в своїй ієрархії. І, в принципі, все, що він отримав завдяки демократії, насправді, умовної демократії, демократичного періоду. І він продукт капіталізму, а не жодного комунізму, там, нічого такого. Саме факт. І він це старанно приховує. Він, якщо так, знову ж, я не можу осягнути все, бо припускаю, що там точно якась там інформація, якісь там речі вони обов'язково там проходили повз, але я не помітив якоїсь такої великої акцентації на здобутки Путіна. Його пропагандмашина, вона не наголошувала, а що ж він, які його досягнення, яка його кар'єра була. Тобто він був на другорядних, третьорядних ролях, і то не на Заході, а лише тільки в соціалістичній Німеччині. І йому не було чим похвалитися за той свій період. Це ущербна людина, це людина страшенно закомплексована. І все, що зараз ця людина творить, це абсолютно правий. Завдяки демократії, отримавши всі важелі впливу на реальність на своїй території і на сусідніх, де він може проявляти свою загрозу, він реалізує свої комплекси. Він доводить світові, що він щось. І це, можливо, це з дитинства, можливо, це з якихось там тих його травм. Мені здається. Ти згадав про мости, якби Київ був захоплений. Ти мав на увазі телемости, правильно? Телемости, так. Тобто це... Угу. Я хочу таке запитання теж фантазійне поставити. Я собі його ставлю, не можу чітко відповісти. Там, може, ти просто краще знаєш журналістику в нашій країні, ти довго в неї працюєш, я не так. А хто б був з нашого боку, там, на тому боці, я розумію, Владимир Соловйов, там, я не знаю, там, Маргарита Симоньян, там, вот это, Скабєєв, или хто-то. А хто б з нашого боку міг представити окуповану Україну, так, на твою думку, там? Я б не хотів називати прізвища, але я би вказав на явища. У нас тривалий час існував медіапул телеканалів Медведчука. І я думаю, що ті люди, які були активними в тому медіапулі, вони б досить легко перейшли на той бік, коли б зрозуміли, що все, Україна в розумінні незалежної держави самостійної закінчилася, далі починається нова реальність, в принципі, для них доволі комфортна, ідейно комфортна, і вони б там існували. Бо, власне, для них мало що б змінилося. Вони всі ці наративи, всі ці меседжі, вони транслювали і раніше. Тобто, на жаль, проросійського елементу, який був би не проти взаємодіяти, і ми це бачимо по окупованих територіях, і це дуже різний елемент. І поліцейські, і судді, і прокурори, і представники місцевої влади, які просто взяли і перейшли на той бік, і ніде їм не чухалося. Я впевнений, такі б знайшлися і серед журналістів, бо це не закид журналістській спільноті, це закид суспільству. На жаль, у нас є серед громадян України ті, які чекали і зараз чекають Росію. І в тих містах, де там триває війна, лінія фронту безпосередньо по них проходить, вони ж там є. Так, і їх російська пропаганда знаходить таких людей,
І вони потім говорять, виказують на камеру радість, як вони щасливі, що війна прийшла в їх дім, але тепер вони в Росії. Типу. Я нещодавно, ти точно теж бачив опитування, воно насправді дуже оптимістичне. 71% українців. Ну, я так думаю, що це опитування було серед тих українців, які залишилися в Україні. Я думаю, що за кордоном приблизно так само, якщо не краще. 71% українців кажуть, що жодного компромісу з Росією не може бути, і може йтися лише про перемогу і повернення всіх територій. Але це напевно ти погодишся, що це хороша цифра у порівнянні там з будь-якими минулими роками, але ціна завелика. Але я подумав, що все одно третина людей залишається тих, хто хоче домовлятися. Як ти це пояснюєш? Чого не вистачає цим людям, які все ж таки мріють, не те, що мріють, вони припускають, що якась домовленість з Росією. Я навіть їх не ганблю зараз, просто припускають, що якась домовленість з Росією на умовах її там або з урахуванням її умов може бути виконано. Чи ще життя не довело, точніше, чи ще смерть не довела, що з ними домовлятися не можна. І чому? Що це за явище таке? Так, я бачив опитування. У мене, в принципі, до опитувань під час війни доволі великий скепсис, тому що є нюанс трактовки запитання. Бо, от, наприклад, там 71%, що там безумовно перемога, але в суспільстві є проблема. Кожен говорить про свою перемогу. І що таке перемога для України, якщо взяти і ці 71% розкласти на молекули думок, то раптом з'ясується, що багато людей по-різному трактують, що таке перемога. Тому і тут є нюанс. І напевно, що там владі, лідерам громадських думок, там експертному середовищу варто було б активніше комунікувати до суспільства стосовно реалістичного бачення промальовування деталей портрету української перемоги. Цього зараз немає, і це буде боляче, коли раптом виявиться, що ми в суспільстві по-різному сприймаємо, що таке перемога. А стосовно того запитання, що у нас є там 30% людей, які там не визначилися або готові домовлятися, мені здається, що тут є кілька причин. Одна з них чисто психологічна. Жертва насилля на певному етапі, особливо якщо це жертва не сильна духом, якщо біда її зламала, надломила як людину, вона готова піти на все, щоб жах закінчився. І ті люди, які, можливо, втратили рідних, які, можливо, втратили все в своєму житті, і їх питають, на що ти готовий, чи готовий ти домовлятися, що все це закінчилося, вони екстраполюють це через призму власної трагедії. І, по суті, вони вже втратили своє власне життя, і вони готові на все, бо вони не розуміють, а як вони будуть жити, втративши близьких, дім, минуле, все, а навіщо їм взагалі жити в Україні? Тобто у них зникає сенс існування, тому вони автоматично потрапляють в ці 30%. Є люди, яких війна не зачепила взагалі, і вони, мені здається, також в цій 30-ці. Це люди, яким на днях, здається, була історія там у Львові, якийсь там штемп на пафосному позашляховику на вулиці там сидів в машині, там гучно слухав Лепса. І у персонажа в голові ніяка клема не замкнула, що він дичину якусь робить. Він ще й агресував на перехожих. І ці люди також, їм байдуже. Вони б себе комфортно почували і у разі окупації, або в разі будь-якого компромісу з Росією, бо для них немає принципів в тому розумінні, як вони є у нас. Що там на певному етапі, коли ти розумієш, що ти ніхто, ти раб, ти втратив країну, твій народ втратив рідну землю, байдуже скільки грошей ти можеш заробити, колаборуючи з окупантом. А їм там час бізнес. І, на жаль, таки є. І це травма України, я її відношу до травми постколоніальних суспільств, постокупаційних суспільств, а ми знаходилися в окупації радянській тривалий час, і трагедія бездержавних націй. І
крім того, що це об'єктивний фактор, жодна нація, яка існувала тривалий час без держави, так швидко і так легко не змогла вийти з цього. Навіть країни Балтії, у них також досі існує певний відсоточок населення, яким, в принципі, Існує, правда. лампочки. Хоча там на порядок ситуація краще. Ну і плюс причина друга в тому, що за там 30 з гаком років з різних причин, десь суб'єктивних причин, українська влада і активний зріст суспільства не змогли, десь не хотіли, десь не мали можливості, не змогли вилікувати самих себе від цього, яка різниця. Відстороненості не змогли прищепити до молоді, а ми говоримо про те, що ті люди, які зрілого віку зараз, ну це ті, хто були досить молоді, там 20-25 років тому. Тобто всі це діти незалежності вже в тій чи іншій мірі. А ми не змогли навчити їх бути громадянами цієї країни. Всі ми, журналісти в тому числі, це наша провина теж. І як наслідок, вони не навчені, вони не мають внутрішнього запиту, що та я не хочу жити просто заради того, щоб жити, якщо я живу не в своїй країні. Я там в міру своїх талантів, сил, можливостей буду боротися, щоб цю країну зберегти, бо інакше що? Еміграція, вигнанець, ну це не життя, це не повноцінність, особистісна і так далі. А для 30% ці питання навіть не постають. І всі разом гуртом, і влада, і опозиції, і журналісти, і там експертне середовище, ми в цьому винні. Це наше недоопрацювання. Ну, я вдячний тобі, що ти так розклав, я б не зміг, я так про це не думав. Дійсно, там різні люди можуть бути у тих 30%, абсолютно з різних міркувань і з різних причин. Цікаво, ну, але ти вже почав теж про пострадянські країни говорити, і я хочу, ну, принагідно, тут же так званий президент Білорусі Олександр Лукашенко був поруч із фюрером російським, з маніяком, убивцею і терористом, і автором геноциду українського народу. Він був там від імені Білорусі, як би там не було, ця держава формально існує. Ось і там все гірше, там не 30% таких, там, ну, я не знаю скільки, але напевно там дзеркальна або ще гірша картина. Це не каже про те, що не може бути інакше, але станом на зараз так. Як би ти, до речі, ти ж сказав про те, що як би Путіну вдалося, то вже був би Радянський Союз, і нікуди б той Лукашенко не дівся, і все було б. Але тут теж щось пішло не так, але частково так, але Лукашенко не хоче безпосередньо брати участь, але там дає бази, дає там навчання, там навчальну базу, ремонтує техніку, каже тощо. В якому стані зараз, на твій погляд, знаходиться держава Білорусь, її так званий президент і її стосунки з Російським Рейхом? Ну, якщо оцінити, ну, на глобусі вона є, але мені здається, що по факту держави Білорусь не існує. Є певний державний симулякр, який повністю залежний, і природно, що це, на жаль, для білорусів, які в тому числі зараз б'ються, воюють в лавах українських сил оборони, воюють під своїм рідним прапором, біло-червоно-білим, для них це трагедія. Те, що Україна змогла крізь помилки, набиваючи гулі і танцюючи на граблях, зробити протягом цих 30 років, білоруси, на жаль, не змогли. А напевно, фахівці, які досліджують історію Білорусі, історію там білоруської нації, вони можуть розлогіше пояснити причини, чому так. Але мені здається, з точки зору там стороннього, без стороннього спостерігача, який не відчуває великий пієтет, а я насправді вважаю, що там це Україні не треба дистанціюватися від історії Великого князівства Литовського і наполягати на тому, що ця держава була і українською державою, тому тобто там білоруси, там чи там литвини, якщо так говорити, там литовці і українці мали єдину спільну державу, і це дуже важливий акцент. Нам не треба від нього там якось там відкараскуватися. Але щось на певному етапі білоруси не дотисли.
Навіть розуміючи приреченість національних змагань початку ХХ століття, українці боролися. А якось так білоруси боролися дуже мало. Їх швидко було поламано, навіть ті зародки, які були. А потім, і у мене немає відповіді, чому так. Чому вони вирішили, що простіше скласти руки. І ось ці коментарі, я пам'ятаю, коли там історія з Тихановськими була, коли білоруси, виходячи на протест, все одно апелювали до Путіна і до Москви, от він розрулить, він допоможе. І при цьому закидали, що у нас ніяких майданів не буде. От для мене це було маркером, що я вважаю, і на мене багато хто ображається, що українці в силу постколоніальної своєї там нинішньої там життя-буття, ми є інфантильною нацією, ми не подорослішали. Ми нація підліток, в якій дуже багато емоційності, дуже мало холодної голови і так далі. Так от білоруси з цієї точки зору взагалі діти. Вони навіть не підлітки. Вони розраховують на те, що хтось має за них щось повирішувати. У підлітків є бунтівна якась вдача, а діти озираються на старших, чекаючи від них кивок голови. І насправді дуже хотілося б, щоб на певному етапі відбувся або якийсь там еволюційний злам, чи просто до них всіх дійшло, що або тобі потрібна твоя держава, значить ти борешся. Або і борешся, не боючись втрат. Підспудно я розумію, що крім всього іншого, в той момент, коли білоруси втратили вікно можливостей, їх залякали і поламали репресіями Лукашенка. Лукашенко вважає, що він хитрий, і він вважає, що він страшний. Він насправді страшний, бо кількість людей, які були замордовані режимом Лукашенка, ми навіть не зможемо підрахувати. І це більше, ніж Путін всередині своєї країни набагато, да? От, розуміючи навіть масштаби Росії і Білорусі, це просто неймовірно. Це Лукашенко – це такий упир. І його ось це упирство, воно залякало білорусів, і вони здалися. В якійсь мірі через свою таку ж інфантильність постімперську повелися на ці всі там, головне, щоб була зарплата, головне, щоб були дороги і проча лівацька тьму-таракань. Але зараз вони мають наслідок. І якщо не станеться диво, вони можуть втратити державність повністю. Хоча я думаю, що вікно можливостей, коли почне валитися Росія, дезінтеграція почне валитися, я тут дуже хочу вірити, що Валерій Пекра, який говорить, що дезінтеграція в Росії таки почнеться в найближчому майбутньому, сподіваюсь, Боженька нас чує і цьому посприяє. От для Білорусі може бути вікно можливостей, коли почнеться дезінтеграція Росії. Але там буде вимога велика до тих, хто з добровольців, які зараз воюють в Україні, вони мусять повернутися і не наробити помилок. І буде велика вимога і до світу. Нарешті треба припинити бути сторонніми спостерігачами, глибоко занепокоєними, і ставити в жорсткі рамки. Хочеш бути в цивілізації? Будь ласка, відповідай вимогам цивілізації. Абсолютно правильна думка, в тому сенсі, що дійсно Білорусь насправді має найкращі шанси, коли перемога України вже стане остаточною, коли Росія почне деінтегруватися. Насправді Білорусь має на відміну там, тобто за Білорусію йде Ічкерія, так, яку ми визнали державою окупованою, це правильно, але там складніша ситуація. А Білорусі, в принципі, простіше. І в них і державні символи є, і в принципі все є, і кордони, і тобто тут вже дійсно буде потрібний такий народний рух, який, напевно, точно мають очолити ті, хто ризикували життям і здоров'ям своїм на фронті за Україну. Але тут є, знаєш, тут є така проблема ще, я з нею стикнувся дуже випадково. Просто я почав аналізувати там заклики деяких навіть прозахідних опозиціонерів білоруських, і я не хочу імена згадувати, але там вони деякі кажуть, ось коли переможе Україна і ми станемо суб'єктами права, бо зараз ми окуповані, це така риторика, так, Росії, тоді ми почнемо з'ясовувати стосунки з Литвою, яка вкрала в нас столицю, Вільню, вони називають так Вільнюс, яка вкрала в нас історію, бо історія ВКЛ це наша, ми білоруси і є литовці,
А литовці ці якісь там жемайтійці, які просто взяли назву литовці, всю історію собі привласнили і побудували свою державу так швидко, все зручно їм сталося. А ми все це переглянемо. Що це за хвороба така? Я спочатку навіть не знав, як це аналізувати, а мені здається, це абсолютно деструктивна позиція з боку людей, частини білоруського суспільства. Так само деструктивна, а може і більше, ніж захоплюватися Путіном або розраховувати на його там на якусь мудрість там тощо. Можливо, знаєш, я навіть поясню витоки цієї хвороби. Те, що це деструктивно, абсолютно, можливо, також є проявом інфантильності, коли особа не може, або там гурт осіб не може насправді там співвіднести своє реальне значення, можливості, спроможності у всесвіті, знайти себе на мапі всесвіту і зрозуміти, там ти це можеш, це ти не можеш. А походження цього всього на диво, крім решти речей, які позиціонували і продавали на українському ринку, подивіться, великий господарник Бацька, який там дороги, молоко і так далі, тому подібне, що насправді більше міфом було, чим реальністю. У Лукашенки був акцентик, який існував ніби як муха в бурштині. Це ставлення до історії. В Білорусі досить масово вивчалася історія ВКЛ, попри те, що Білорусь досить легко віддавала свою нинішню державність, але при цьому вона приклеювала себе в нинішньому своєму стані саме до ВКЛ. Є велика кількість ґрунтовних робіт історичних про той період, і в них, по суті, і виводиться, що позаяк центральна частина Великого князівства Литовського між там Литвою і Руссю, тобто Україною, вона це є Білорусь, то відповідно вони є там безумовними спадкоємцями Великого князівства Литовського. І на цьому будувався певний різновид національного міфу. Оскільки в цілому нація, суспільство білоруське було не обтяжене критичним мисленням, то і тут якихось великих дискусій про реальне місце білорусів в цьому там державницькому проєкті ВКЛ не велося. Бо був державний запит на рівні там офіційного Мінська, так, поблажливо зверхньо сприяти процесам таким. Ну, нехай буде. Ось воно і має, там, то були квіточки, а зараз пішли ягідки. Природньо це буде деструктивна позиція. Природньо, що було б розумно, якби серед білоруського активу, зокрема і тих, які повернуться з Україно-російської війни, щоб наводити лад у себе вдома, щоб знайшлись ті люди, які б поставили крапку на спробах ревізіонізму. І, зокрема, ця російська агресія має бути одним з аргументів. Не рухайте кордонів, не чіпайте сусідів. От кордони є такі, от вони такі і будуть. Бо це цивілізаційно правильне ставлення до історії. Я сподіваюся, що такі у них знайдуться. Але те, що ти справедливо зауважив, що нинішні люди, які позиціонують себе там білоруськими опозиціонерами, лібералами, окремішні, можливо, перед тим, як щось закидати Литві, ці люди підійдуть до дзеркала і пригадають історію, наприклад, до речі, це стосується, зокрема, і сподівань, нехай українці виграють війну, а ми потім поюзуємо результат. Так от нехай вони пригадають історію генерала де Голля, який, на відміну від багатьох французів, які змирилися, все ж таки знайшов в собі сили і знайшов в собі соратників продовжити боротьбу. Хай пригадають поляків, які продовжили боротьбу, втративши державність, і стали рівноправними учасниками слави британської зброї, бо вони там в рамках там британських військ, там польські десантники, битва при Монте-Касіно, до речі, де було дуже багато українців, які були просто записані там як представники там колишнього війська польського, вони воювали. Тобто зараз би твереза, справедлива, така доросла білоруська опозиція, вона мала би декларувати створення білоруського війська в екзилі, просити українську владу, щоб не лише тільки ті добровольчі білоруські підрозділи, які зараз діють, про які ми знаємо, а щоб це було офіційне військо Білорусі в екзилі, яке допомагає Україні захистити українську державність
і відповідно набуває досвіду і спроможностей, щоб після того, як відбудеться українська перемога і буде дезінтеграція Росії, це військо стане фундаментом нового війська Білорусі, вже пост-Лукашенківського. І це було б правильно для білоруської опозиції, яка живе в Європах і десь живе мріями про те, що от колись настануть добрі часи. Але цього нема, на жаль. Ну, може, їм і треба взяти такий політичний приклад. Я тут не чіпаю абсолютно людей, які просто зараз воюють, і чеченці, і білоруси. Це їхній вибір і честь, і сміливість, і гідність. Я маю на увазі те, що ось уряд Ічкерії в екзилі, там, в особі Закаєва і інших, вони створили саме армію Ічкерії у складі української армії. І це абсолютно можна реалізувати, і цей приклад, ось він просто наявний. Тобто, це ідея дуже плідна, до речі, тут би ще в білоруській опозиції між собою хоч якось домовитися на якихось умовах, щоб це створити, хоча ідея абсолютно слушна, тут немає що заперечувати, може хтось і почує там, бо дійсно чекати на перемогу України – це якась така пошлость, не перекладаємо слово російське таке. Я хочу, знаєш, про іншу країну ще хочу поговорити, яка теж отримала свою порцію ганьби через те, що їхній лідер, причому лідер дійсно демократично обраний. Тобто у мене немає питань до там азійських там цих диктаторів радянських там республік, а ось до Вірменії я маю питання. І вони самі до себе мають мати питання, бо демократично обраний лідер Нікол Пашинян, стоячи поруч із Путіним, мовчки вислухував ці промови фюрера, який просто зараз звинувачений в тому, що він краде дітей. І це геноцидний злочин, так? І геноцид відкритий проводить в Україні. І лідер Вірменії, яка все життя нагадує світу про геноцид, стоїть поруч. І що це таке? Як можна? І там, хтось вже виправдовує там якісь аргументи, напевно, ти теж чув. А що це таке? Навіщо? Як таке можливо? І чому йому не соромно це робити? Бо азербайджанський лідер не приїхав. Як там до нього можна ставитися як завгодно. Не приїхав до грузинської влади так багато питань, але Грузії теж не було. А ці були. Може, ти когось хочеш ще відзначити, так, в негативному сенсі, там Казахстан був, Киргизстан. Але спочатку про Вірменію, це мені цікаво. Мені здається, що вірменська влада і Нікол Пашинян також, вони до певної міри знаходяться в заручниках Москви. Вони, на відміну від Азербайджана, який дещо раніше спробував диверсифікувати свої контакти з потенційними партнерами, і у Азербайджану також тривалий же час були нормальні цілком взаємини з Москвою. І там з часів там ОДКБ вони всі якось там гуртом збирались, про щось говорили і так далі. Але на певному етапі Азербайджан почав розкладати яйця в різні кошики, і це було мудро. З якихось незрозумілих для мене причин Вірменія продовжувала бути в одному фарватері, і ось цим розкладанням яєць в різні кошики вона почала трішечки займатися тільки так нещодавно. І або Нікол Пашинян розуміє, що він зараз не може робити різких рухів, бо недостатньо ще набув сили ось цьому розкладанні яєць по кошикам, і відповідно він побоюється, що Росія має можливість там зробити заколот у Вірменії, там що завгодно. Або він розуміє, що просто окей, там прийде там година X, вона там настане там через півроку, рік і так далі, і він зробить якийсь більш різкіший рух і визначиться в своєму позиціонуванні там стосовно російсько-української війни, ставлення до Путіна, путінізма, рашизма і Росії і так далі. А тут у нього типу безвихідь. І Путін йому робить пропозицію, від якої там Вірменія не може відмовитись, вірменська влада, і він мусить. Хочеш, не хочеш, мусиш, бо ти не суб'єктний. Країни з Середньої Азії, там можуть бути, мені здається, два різні фактори. Хтось з аналогічної причини, бо вони мають велику залежність, там той же самий Казахстан, він
теж там же ж балансує. Та? Він більше зараз, мені здається, переміщується до робіт взаємин з Китаєм і шукає там собі там більш заступництва, там, ніж у взаєминах з Росією, але кількість російськомовних в Казахстані, вона просто шалена. І цю проблему державі ще доведеться вирішувати, бо все та карта мовна, яка була розігрувалась росіянами в Україні, я думаю, що Росія спробує її розіграти свого часу і в Казахстані також. Тому я, до речі, чув, що це був перший парад в Москві, який приймав Сі Цзіньпін. Власне, країни, які зараз більш дрейфують в бік Китаю, вони приїхали. Ніби така оглядини майбутньої жертви китайської, майбутніх китайських колоній. Воно не зовсім така, мені здається, серйозна оцінка, але ну хто знає, можливо, в кожному жарті істина взагалі прикольно влаштувалась, в кожному жарті є її доля. Тому. Але ключове все ж таки вважаю, що це ті країни, які досі не мають критичного набору аргументів вказати Москві курс в напрямок крейсеру Москва. От поки не мають, тому йде ось такі маневри візитів. Ну, мені так, знаєш, соромно, я симпатизую, в принципі, і казахському народу, і вірменському, і мені так прикро на це дивитися. Це таке приниження, якого, ну, я думаю, історично ці народи не заслуговують, але зараз такий час. Такий час, коли час, знаєш, час честі і час ганьби. Для кого який, да? Це війна. Про Казахстан, до речі, теж, знаєш, таке питання припущення. А як би Путіну вдалося, знову ж таки, з нами, а ще на що б чекав Казахстан? А десь, мені здається, була та сама розіграш мовної карти, або кількість, щільність і географічна локалізованість розселення російськомовних в Казахстані, мені здається, не на руку Казахстану. І це була спрямована політика. І розірвати, ймовірно, Москва б спробувала розірвати Казахстан там на частини, одна з яких була потім казахською, а інша була б російськомовною і проросійською. Ясна річ, як завжди, як намагалися зробити з Україною, використовувались місцеві еліти, використовувалось би маніпулювання а-ля демократія і так далі, тому подібне. При цьому мені здається, що Казахстан прогнозував такий сценарій, і ось тому вся ця історія з переходу на латинку, і так взагалі дуже потужний хід, коли, в принципі, який пієтет в Казахстані, і історично в Казахстані, там, якщо відмотати назад всю історію державності, який пієтет у них може бути до кириличного письма? Та ніякий. Абсолютно. І рішення, що мультикультурна глобалістична латинка в транслітерації до рідної мови, і це є вихід, який може поставити мовний бар'єр, мовний в розумінні інформаційний. Бо всі свої інформаційні і псошні маніпуляції росіяни роблять в першу чергу, користуючись тим, що на території, яку вони атакують, розуміють кириличне письмо і розуміють російську. І, можливо, відчуваючи такий сценарій, от і в Казахстані там запустили деякі процеси, результат яких ще навіть не настав. Ці процеси в динаміці, але цей результат буде. І дії Москви були, мені здається, в цьому напрямку. Розірвати, маніпулювати мовою, маніпулювати тим, що це також наша країна, бо тут, наша мається на увазі там російське населення, проросійське населення, етнічні росіяни, які там живуть, мовляв, також мають право диктувати умови на користь Кремля. Хочеться вірити, що це тимчасове певне явище, і що Казахстан все ж таки це все усвідомлює і зможе вирулити. Сподіваюся. Бо насправді це унікальність кожної з країн, і Вірменія, і там всі країни, вони настільки самобутні, вони і ті, які зараз є бездержавними, і поки що є частиною Росії, всесвіт
просто цивілізаційний всесвіт. Людство дуже втратило від того, що на території нинішньої поки що Росії не існує держав, які могли б збагатити, всіх збагатити, культурно збагатити. Це біда людства в цілому. Росія – це біда в цілому людства. Це факт. Ну, ось, Віталію, ми дійшли до Росії. Я зачепився так по думки за тою згадку про біло-червоний білий прапор білоруський, дійсно історичний, красивий прапор, абсолютно класний, і герб красивий, і все красиво, і мова красива, до речі, хто володіє білоруською, і українцям не потрібен перекладач, це, напевно, може єдиний, ну, може Польща ще додати, там трохи складніше, але, в принципі, Білорусі і Україна перекладач не потрібен, абсолютно, да? І ближче, ну, в мовному та сенсі точно нікого у нас нікого немає. Але я зараз не про те, а про те, що росіяни ж теж прапор собі вигадали. Він схожий на білоруський, але в ньому синя полоса посередині, а зверху і знизу біле. Тобто червоної полоси немає, і з цим прапором вони ходять на мітинги в Європі, в інших країнах, вони його просувають як варіант символики майбутнього, як варіант там демократичної Росії, хоча там хтось намагався це пояснити історично. Ні, це не історичний прапор, його ніколи не було. Ти краще знаєш, до речі, про це. Тому я і питаю, що це таке за явище в російському середовищі опозиційно-закордонному. І чи ти чув про цю спільну заяву лідерів російської опозиції в екзилі, яку вони підписали і там підписують ще інші, хто там не був, значить, таку спільну заяву в Берліні? Як ти можеш оцінити це все? Заяву не прокоментую, бо хотілося б її просто прочитати. Там останні дні ми там займалися нашими волонтерськими історіями, і я випав. Просто тут не хотілося б ані авансів безпідставних роздати, ані там критикою розсипатись. Тут краще вчитатися. В цілому, стосовно біло-синьо-білого, логіка зрозуміла: позбутися червоного кольору як на знак визнання, що це кров і біди, які Російська імперія, Радянський Союз, нинішня Росія принесли там всім, по суті, своїм сусідам, і свідомо викреслити і почати тим самим спокутування своїх гріхів. Ой, дай Бог, щоб це була не піар-акція, а свідоме бажання росіян, які бачать, яке зло воно принесли світові, і хочуть почати свою написання нової сторінки, навіть не нової сторінки, написання нової книги Росії з чистого аркушу. І ця нова історія мала б для них починатися зі слова «вибачте». Причому це слово вони мають сказати навколішки. І коли Віллі Брандт стояв свого часу навколішки, це майже було там проявом слова «вибачте». Так от, для росіян, я не вірю в хороших росіян. І не тому, що там це якась там особиста вредність там, і так далі, бо надто часто люди, які позиціонували себе правильними лібералами, які позиціонували себе, що вони за іншу Росію, їх пошкребли, і знаходився черговий російський шовініст, і Навальний тому черговий тільки лише приклад. Але це був би правильний крок, якби був знайдений символ, який би претендував на об'єднавчий фактор тих людей, яким потрібна нова, маленька, невелика, а нова, маленька Росія, яка мусить віддати всі окуповані території, всі тим народам, яких вона, по суті, позбавила свого дому. І от їм потрібен, буде потрібен такий прапор, він не має жодного історичного підтексту, і це, напевно, добре, бо він має висловлювати і символізувати нові реалії і нові принципи, на котрих мала б базуватися нова Росія. Але ці люди мають ледь не знаю, в Конституції прописати, що от як денацифікація була у німців, така ж сама денацифікація, її мають пройти, перш за все, ті люди, які вважають себе, називають себе російськими лібералами і елітою майбутньої нової Росії. Вони мають, безумовно, визнати
свою провину, національну провину в усіх тих трагедіях, які були згенеровані спершу царською Росією, потім комуністичною Росією, потім путінською Росією. І тільки після того, як вони апріорі скажуть, так, ми визнаємо, це наша провина, вибачте, це більше не повториться. І свято будуть тримати бодай 5 поколінь це зобов'язання, от тоді новий символ, новий герб, безумовно, все нове має шанс існувати на території нинішньої європейської частини Росії. Хоча я був би прибічником того, що там, наприклад, Новгород мав би бути окремою державою від Московщини просто з причини того, що це було перше вбивство політичне Москви. Да, це був перший геноцид, насправді. Так. І вони мають право, хоча як такої окремішності новгородської, ми зрозуміли, що її вже не існує. Слухай, до речі, ще є території Калінінградська область, так звана. Є територія... Це віддати треба, це вкрадене, це треба віддати тим, да. Як і Східна Кар'єла, це Карелія, так звана окупована територія з Виборгом, так? Це теж не забуваємо. І японці абсолютно не забувають про Курильські острови, це просто взагалі не їхнє, да? Зовсім. Але у нас так виходить таке інтерв'ю припущень певним чином. Я ще про одне припущення хочу запитати. Ось ти сказав з чистого аркуша. Коли ось після Другої світової війни німецька нація перебувала в стані дуже хворобливому, і не лише, і італійська так само, але все ж таки їм було куди повертатися. Їм було повертатися куди до Магдебурзького права, я не знаю, до Римської республіки, до якихось історичних подій і постаті і тощо. А куди повертатися Росії? На чому? На якому фундаменті ідеологічному, не знаю, будувати їм свою нову таку державу? Якщо згаданий тобою Новгород, там геноцид, причому багато разів проходив, там немає тих людей, нащадків їх, тобто це ні Львів, ні Галичина, де бували, але все одно залишилися люди, які пам'ятають. Це не Литва, яку теж варто згадати, там десятки людей загинули в лісах вже після так званого закінчення Другої світової війни. А з чого їм починати, в принципі, думати про майбутнє і на яких таких обов'язкових засадах? На мою думку, є два питання, на які дуже важливі відповіді. Чий Крим вже не стоїть для них, не бутерброд, вони з'ясували, так? Що з цим вже не впустять нікуди в пристойне місце, так? А ще питання ядерної зброї. Навіщо вам її залишати, якщо ви продемонстрували абсолютну неспроможність нею користатися, то лише шантажувати? Перше питання. Вони мовчать про це. І друге питання – Чечня. Чи є Чечня незалежною державою? Чи погоджуються вони, грубо кажучи, з рішенням України щодо Чеченської Республіки Ічкерія, так? І, в принципі, ось два таких базових питання. Може, я забагато наговорив, але в принципі, ти зрозуміло, про що я питаю. Ти знаєш, все, що ти описав, воно вкладається і це найбільша проблема, зауваж. І про цю проблему мовчать лідери російської опозиції, які знаходяться за кордоном. Насправді, це найбільша біда росіян, як нації. У них немає ідентичності. Власне, ідентичності росіянина. У них є імперська ідентичність, яка побудована на загарбницьких посилах, меседжах і так далі. Але у них є імперія завжди, і це кожна імперія, по суті, має таку свою природу. Вона займалась таким стяжательством. Так? Вони еклектика різних культур, підкорених народів, це присвоювалося центром, робилося наказовий спосіб своїм, і потім вже використовувалося, якщо навіть розібрати російські народні казки, костюми і так далі, то можна знайти походження ось всіх цих запозичень, починаючи, коло, бок, а не кругла, бок, і так далі, так далі, так далі. Так от проблема Росії, насправді, це вони не розуміють, а яка ж їхня ідентичність. Це жарт, але в цьому жарті величезна доля істини. Ти хто? Я русский. Я не питаю, какой. Я питаю, ти хто?
А вони не можуть пояснити, хто вони. І це їхня біда, бо, по суті, найбільшими страждальцями Російської імперії зла є росіяни. Бо вони жили вдома, не розуміючи, хто вони є. І їх це влаштовувало. А зараз Росії доведеться віднайти себе. І абсолютно ти правильно сказав, віднайти за новими викликами. Їм не потрібна ядерна зброя, тому що нова Росія, вона не має поширюватися за Урал, це не їхні землі. Це європейська Росія має бути там до Казахстану, ось так. Відповідно, у них інші геополітичні виклики. Вони мають нарешті займатися не експансією, а створенням комфорту для своїх людей. Тут знаєш, Віталій, тут ще посперечаються з нами татари, башкіри тощо, фіно-угри, про те, що до якого Уралу. То раніше все закінчується. От, власне, бачиш, ми якраз говоримо про те, що ти сказав про Ічкерію. Абсолютно. І безумовно, так само, як і з Кримом. Ічкерія має бути окремою державою. Це народ, який так багато вклав крові своїх героїв за те, щоб бути самостійними. Це народ воїн. Це гідно неймовірної шани, які кола пекла вони пройшли. І стосовно геноцидів, коли страждали жінки, діти і старі, і стосовно того, як воювали їхні. От ось послухай, а чому на твою думку, про те, що Крим треба повернути Україні, вони вже, може не хочуть, але хором кажуть, вони це визнають, все, Крим – це Україна, да? А ось про Ічкерію чомусь вони не визнають, що Ічкерія – це є Ічкерією, а не Росією. От тому, що в цьому і криється відповідь на запитання, що звучало раніше. А ти насправді хочеш нової Росії? Якщо хочеш, маєш визнати її реальні межі. І в першу чергу відмовитися від будь-яких зовнішніх запозичень територій. Будь-яких старих, нових, транзитних, бо коли там уголовник Єрмак перся на схід, щось проходило з транзитом і йшлось далі і так далі. Але це все були чужі території. Вони мають залишитися в межах своїх етнічних територій. Це досить просто там вирахувати, що це за території. І безумовно, що всі ці складові російської нинішньої імперії, вони мають самовизначатися. Якщо вони вирішать бути в якихось взаєминах на кшталт Сполучених Штатів, що це у нас є окрема держава, нехай там якісь функції вони там делегують центру, але це їхнє там усвідомлене рішення. Окей, це їхній вибір. Тимчасовий чи постійний, але це мають бути інші держави. І тут раптом виявиться, що реальна Росія, де вони можуть знайти себе, це досить таки там не гігантська, але і не мала країна, яка буде не мати тих всіх ресурсів, які є там Сибір і Зауралья, але вона може там жити в новому світі, не спираючись на це, повністю там переосмислити себе. І от ключове, от мені здається, що ті люди, які зараз обіцяють світові, анонсують світові, що вони готові будувати нову Росію, вони не готові відмовитись від всіх цих імперських надбань. Тому я не вірю в нову Росію від цих людей. Хоча не виключаю, що вони можуть дійти до такого усвідомлення. Бажаю їм цього, звісно. Знаєш, все, про що ми казали в наших, точніше, моїх провокаціях і твоїх припущеннях, це все залежить від України виключно, від Збройних сил України, від єдності українців, від підтримки наших партнерів. І це абсолютно все інше, це все похідне від цього, так? Да. Ось і ми, зрештою, всі зрозуміли, що Україна – це головна країна світу у цьому столітті, та точно. І всі головні події, вони не вирішуються без України. Дякую, Віталію, за те, що знайшов час так подробно поспілкуватися. Цікаво, я певен, що нашим глядачам буде цікаво про це все теж подумати, обговорити. Дякую за те, що прийшов. Дякую, було насправді приємно. Шкода, що
Не часто я зустрічаю в різних там стрімах, ютубах, от спроба розкласти по поличках, тому от тут спасибі за змістовні питання. Так, без цього немає сенсу починати розмову. І дякую нашим глядачам за те, що дивляться АТР будь-де і підтримують нас. Дивіться АТР далі.